Подружжя розстріляли в Миколаєві поблизу будівлі Ленінського райсуду міста, розповіла речниця обласної поліції Тетяна Петрова. Це кадри з місця пригоди. Чоловік і жінка вийшли з будівлі суду, а в цей час по них відкрив вогонь невідомий. Жінка загинула на місці, чоловік помер у швидкій. Нападника затримали правоохоронці, вони з'ясували, що стріляв він з мисливської рушниці, йому інкримінують умисне вбивство. Імені нападника поліція не розголошує. За попередньою інформацією, він стріляв через давній борг. Суд зобов'язав його виплатити гроші подружжю. Як тільки затриманому призначать адвоката, ми спробуємо з ним зв'язатися.